в одному еврейському письменнику, ласка по єврейській літературі, вважати відкритим. Слово надається Равіну Йоханну Фрізелю. Эймули рахамин, шойхейн камероимим, хамецэйн лукалихэло, тахаскам кэшчино. Мемориальному таблицю надається письменнику Григорію Полянкову, а також Ісхаку брату. Прошу, шановні. Всесвітнього конгресу єврейських письменників, друзі, колеги. Сьогодні радісний пісенний день. Радісний, тому що маємо нарешті свою незалежну державу, Україну. І в нашій незалежній державі можемо вшанувати усіх видатних поетів, співців, усі таланти, усі скрині відбувши потрати, які народилися в Україні. І сьогодні вшановуємо глядацого музейського проєкту «Завітка». Він був справді надзвичайно одарований. Він був делікатною дуже людиною, він поважав інших, він не був прийнятим почуттям ненависті до інших. Він вважав, що треба поважати все прекрасне, немає значення, яким воно створене, якою мовою написане. І через це з такою любов'ю він перекладав єврейською мовою українських поетів і прозаїків. Він дуже багато приклав. Він справді робив це з душею, щиро. І ми дуже вдячні, що він становить найталановитіші твори багатьох наших поетів, переклав єврейською мовою, одною з найдавніших мов, одною з найпрекрасніших мов. І спасибі йому за це. Натану Фрізелю. You've been on board, a meeting from Bova Gesellschaft. In both later Zoom from the Big Horse. Sein Ehm, in Grün Manchina, in Grün Sein Lehrer, in both. Nur, you've been as ein Kontrollerist, as durch sein Feiern, den wir bekommen haben, bin ich grün bei ihm, nur er ist leider sehr krank, in der Kirche. Er bin über diesmal verdankt, aber verwendet er auch nicht vergessen, über den Verlust, die müssen wir sehen, ihn auch verdrehen. Слово надається письменнику, ініціатору відкриття нашої меморіальної дошки, людині, яка вклала собі дуже багато серця і своєї праці, Григорію Полянку. Брідер Шлестер. Сюзе Шлестер. А вы что сказали в митинге? Wenn wir der Mann an der größten Hilfe dummend aufstehen, so geschafft man unsere Poesie, unsere Kinder grundlegend in der neue, moderne, jüdische Poesie. Summe, aber mir liegt nun der Freude Schabbos, der schwarze Hammer. Den 12. August, 14. Juli, wird man in der türkischen KGB umgebracht, in der größten Dichter, unseren größten Philosoph, unseren größten Freund, Rudolf Ostein. Wilke Kosmanike in Israel, David Stottisch. Хочу не фаїть, і від меху зайн, русські базики, акт, вон да ерна де мунденк, фрейн фен дикой, фейн.
von der jüdischen Dichtung Judith Hofstein werde heute verbinden mit etwas persönlicher Gefängnis der Monogen und ja, ich habe schon wie Menung Писатели Израиля поздравить этих коллегов наших здесь, в Украине, что вы были согласны на это событие, на это время. Спасибо. Есть письменник из Москвы Хаиму Бейдер. Шаклунском слова Бубин Бобен И крест письму дарит Филипп, Из Крастышева и Шовин, Чтоб покорить ним весь свит. Верхом окрайки одем кишев, Послужен Рухманин Хофштейн, А Шпангедон он Крастышев, Он и новел гелосс гейн. Das Wort von Leuters der Gedanken, genommen hat er von sein Wort, noch in der Stadt der Hack gehangen, abschritt und trieb über sein Kopf. Geduch der Legendar Iev, hat verschüttet ihn gemacht, noch lange Jahren hat von Kiew sein Kopf geklungen, Tag und Nacht, o zarter Mensch, Он ройсов дихтов, Веродор кондир безусов, Вер зайнен дос гивен дирихтов, Восомнил гегрейтный штроф. Ит штейн мир, ин вэлт ин митн, Он руфн дух дым вей фун вайт, Зай мой полун, вос дихтов гибн, Вот не гекон, ди халбе цайт. Слово надається українському письменнику, лауреату премії Тараса Григоровича Шевченко Миколі Боден. Дорогі друзі, ось ми знову прийшли до стіни нашої слави, щоб вшанувати людину з бронзовим обличчям. Я знаю, що він бронзовий. Я знав його живим. Це була людина глибокої душі, великого серця, чистого, по-дитячому непорочного. Бо тільки людина з таким серцем і може бути поетом, великим поетом. Його життя увірвалося від тих жернатів, які розстрілювали і наших земляків, українських письменників. Він жив, працював на нашій землі, щоб уславити всіх добрих людей світу, бо сам він був доброю, великою духом людини. Я щасливий тим, що знав цю людину. Я щасливий тим, бо знати великих, чистих і сильних – це найбільше щастя на землі. Слава Творцеві, ганьба татам. Голові Ради Національної Ради, голові Єврейської Ради, сім'ї Кандидат. Дорогі друзі, на сьогодні сьогоднішній день одночасно збіглися те, що ми називаємо горе наше, те, що на горі буває щастя. Горе тому, що 45 років тому, за цими вікнами, останній раз проминула постать великого письменника єврейського, одного з величніших письменників, які писали на мові їздять, Боїдова Штейна, щастя, 45 років, і письменників, і в очі
Давида Штейна. Сегодня для нас все свято, и Давид Штейн для нас не просто бессмертный. И вся эта дружка, это не просто коммунисты. Для нас национальная культура, мабуть, губилася больше, чем в всех местах нашего колишнього Радянського Союзу. И сейчас она звернається, мабуть, так же больше, чем в всех городах колишнього СНГ. Я хочу подякувати людині, яка зробила чудошку. Це український скульптор Віталій Сівко. Оця людина дуже багато доклала труда, старання, бажання уникнути саме єврейську душу, не просто письменника, а саме єврейську душу, тому ми завдячні йому, що зробив такий цікавий, такий художній образ нашого дякого письменника. Слово надається лауреату Шевченківської премії поету Леоніду Шевченківському. Здесь он жил, а на первом же этаже, в другом корпусе, рядом, примыкающем, жила моя семья. И мы вместе общались. Это был человек, которому я, тогдашний студент, юноша еще, очень многим обязан. Он позволял мне пользоваться его колоссальной библиотекой. Он очень много мне открывал, говорил, рассказывал. В его библиотеке я впервые увидел многотомную еврейскую энциклопедию, о существовании которой я вообще не знал. В этом доме здесь жил Ицек Фербер, Матвей Гарсман. Здесь жил Гонка, здесь жил Талалайский. Очень многие еврейские... Гибнес, да, конечно, Гибнес. Здесь жило очень много еврейских поэтов, замечательных писателей, великолепных мастеров художественного слова. И мы, русские, украинские писатели, жившие бок о бок с ними в этих домах, жили очень дружно. Не было ни тени вражды какой-либо. Это было творческое, бытовое, жизненное сотрудничество. И я счастлив стоять сейчас вот бронзовым ликом великого человека. Такое большое влияние оказал на мое творчество, на мою жизнь. Слава ему! Имя его и поверх не спеша. Поэты Наому Трима. Дорогие люди, шайер Райм. Сегодня до Киева повернувся Давид Бурштейн. Дорога Україна зустріла його новим своїм імном. Він повернувся з далекої далини, із зловіщого підвала влаги, де йому вистрілили в потилицю 9 грамами свинцю. Але він не загинув там. Він вернувся, і ось він перед нами. Ми останнім часом почали згадувати про душу людську. Ми почали вірити в те, що душа існує. Я теж вірю. І я вірю в те, що в цю хвилину душа Давида Гольштейна вітає над нами. І я звертаюся до нього. З прибуттям вас, Давиде Наумовичу, дорогі, з вічною вашою славою. Прочитає вірш Давида Гольштейна. Der bewusste indische Dichter David Hofstein, welchen der Vater von Franken Stalin in Lage ist, hat sich schon in 1942 Jahren als der Mitglieder von dem antifaschistischen Komitee beteiligt werden in unsere Herzen. Ich
Halachi überleben, sei wie im Winter verlacht. Im Winter verlacht. Im Winter verlacht nach russische Felder. Wo kommen sein Ernte? Wo kommen sein Ernte? Ab er war auf die Winter vernacht auf russische Felder, wo kämen sein Ernte, wo kämen sein Ernte, auf Erdlan altings, auf Skrippen der Schlitten, auf Schlache verschneite. У них бенен митн. Фун форн фашпрейзи хамид барамайза. Фун байда цельцей безоценни гарахайза. Дотрем утахутер фарзун кенишнаем. Zum jüdischen Häusel für Stöschkeller gehen. Dort rennt der Hüter versunken ich mehr. Schon heise für Stöschkeller gehen. Ach, heise die alle, nur größer die Fenster und zwischen die Kinder, dort bin ich der Älteste. Und eng ist mein Welt und klein ist mein Rädel. In zwei Wochen einmal von Chuter in Städte und Bänken und Schweigen von Felder von Breite und Bänken und Bänken verschneite verweite und Tragen in den Herzen verborgene Weihen Und so im Envos warten und warten auf Sehen. Und trauten in der Herzen verborgene Säumen, was warten und warten auf Sehen. In Winter vernachten auf russische Felder, wo kämen sein Ernte, wo kämen sein Ernte. Wo kennen sein Ernte?